Київрада надала природоохоронний статус об'єкту Тис-Ягідний віковому дереву у Шевченківському районі. Такі насадження проростають в основному в гірській місцині і для Києва є нехарактерними, розповідають депутати. Також захисний статус отримала місцина Квіткова у Конча-Заспі. На тій ділянці лісу червонокнижні першоцвіти. Загальна площа нових охоронних зон становить майже 11,5 гектарів. В Києві це чому унікальне дерево? Тому що йому більше 300 років, воно більше 15 метрів, знаходиться на території лікарні в Шевченківському районі. І для того, щоб, знаєте, дуже часто дерева старші хворіють, для того, щоб його не спилили, а лікували, і щоб люди знали, що це дійсно унікальне дерево, ми йому дали цей особливий статус захисту. Це перше питання. А друге питання, в лісопарковому господарстві ми знайшли більше 11 гектарів, де є найбільш цінні види флори та фауни, там є вікові дуби, є сосни, але найбільша їхня цінність – це в червонокнижних першоцвітах, це два види сонтрави.